Автопломба. Ага. На, зажигал. Посмотри, если. Так, включать. Газу немає. На тій неділі, десь у вівторок, сьогодні 7-й день, приїхала служба, вийшла я до них. Вони запитали, де проживав Денисенко Григорій. Я вказала квартиру, у нього борги невеликі, 3 куби за газ. Не платив ТО і за розподіл газу. Вийшли, питали, чи у вас немає індивідуального опалення у будинку. Кажу, нема ні в кого. Дивлюся, взяли драбину і до крану. Стали, кран не прокручувався, бо він уже 50 років, як його ніхто не змазував, не займав. Взяли. Вийшла я, коли перекрили газ. Кажу, ви що, і мене перекрили? Да, і вас перекрили. І оце сьогодні 7-й день, я без газу. Сестра привезла електроплитку, і я на ній готую страву у малих дозах. У мене все проплачено. У червні заплатила за техобслуговування. І за грудень тільки не заплачено за розподіл, і за газ. Підготовлені квитанції до 5 числа завжди я оплачую. І оце в мене така ситуація, і з людьми розмовляю, це поголовно. Відрізають, Вовчку моєї сестри відрізали, приїхали газ без попередження. І тут приїхали, я кажу, в мене на кухні їжа готується, нікого. Це не цікавило. Міську раду я дзвонила до міського мера 3 рази. Виклики йшли, телефон у той день, що вони приїхали, в мене в телефоні зареєстровано, що я робила виклик. А дзвонила на пряму лінію Полтавський облгаз. Потім дзвонила ще 2 рази на телефони, але кругом. Ми перевіримо. Скажіть розрахунковий, кажіть номер лічильника, ми перевіримо. І такі відповіді, і нікуди я не могла додзвонитися. На 15:45 дзвонила. Також у нас спеціалісти зайняті. Подзвоните іншим разом. Ми готові до контакту зі всіма абонентами, особливо з тими, що виконують правила безпеки. З ними ми готові зустрічатись. Проводжу особистий прийом я особисто, генеральний директор в тому числі проводить особистий прийом. Всі керівництво проводить особистий прийом. Я почну з того, що законодавство у газовій сфері за останнім часом претерпіло значних змін. Це і розподіл природного газу, і постачання природного газу, і дотримання правил безпеки систем газопостачання. Після подій, що відбулися в Києві влітку, саме вибух на Позняках, було зібрано Комітет Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. За результатами чого було усім учасникам газового ринку було надано рекомендації щодо безпечності використання газу в побуті. Одним із найбільших проблем є порушення правил облаштування та експлуатації газових приладів та зношеність мереж і обладнання, що ми наразі бачимо і у місті Лубни. Адже цього року дуже велика кількість мереж міста Лубни переходить
вік більше 35 років. Такі мережі потребують особливої уваги та особливого обслуговування. «25 числа в 4 години вечора приїхала машина Горгаза і взяли і відключили нам газ. По всьому стояку. Перший поверх автономний, потім другий своя труба, третій своя, четвертий в них не автономний, але газу. В них теж не було. Двоє діток маленьких. Газу теж не було. Ні їсти зварить, нічого. В общем, весь стояк, тільки у нас ще ж і опалення не було, а в них тільки в плиті не було. Не можна було зготовити їсти. От. Витік газу, тоді, значить, вони мотивували. Хто звертався? Ніхто не звертався. От. І так ми прожили в холодній квартирі до ніч і цілий день. Ну, потім на другий день, благодаря, спасіба нашому председателю Руслану Ладики, він поїхав, була сесія у міськвиконкомі, і він поїхав на сесію і півдня провів отам у Горгазі, і він сказав, що йому допоміг Ляшко Руслан Віталійович і якийсь депутат Крамаренко. І сам Петрович Грицаєнко дзвонив, сказав у Горгазі і сказав, що ми, ну, два чоловіка, виходить, ми найбільше постраждали, я тільки з лікарні із підтвердженим ковідом, двостороннє воспалення легких, і ми оказалися в холодній квартирі. Я інвалід третьої групи, в мене видалений кишечник. Оказалися ми в такій ситуації. Коли приїхала машина підключати газ, вони не могли навіть сформулювати, по якій причині вони нам відрізали газ. Зразу вони казали, що витік, потім вони просто сказали, у нас на нього рознарядка. Причому вже ми тут, вони звигали плечима і все. Потім їх насильно тож заставили підключити, і наступного дня, аж вечором уже потемніло, нам підключили газ. Відключили у ту середу без причин, не було ні утечки, не було нічого. Відключили, і по сьогоднішній день газу немає. 5 квартир. Ну, на другому етажі людини немає, вона живе в Англії. Перший етаж живе бабуся старенька. Із внуком з маленьким. На другому нема нікого, на третьому живе смогін у нас, на четвертому ми з індивідуальним опаленням. Їсти варити нема на чому, гріться ніяк. Приїхали, відключили, ніхто не знав і не чув. А на другий день повісили об'яву, що в зв'язку з утечкою газу відключені квартири. І тепер треба зібрати всіх жильців для того, щоб включили цей газ. Но людей немає. З п'ятого етажа вони виїхали, ніхто не знає, де вони, тому що вони виїхали ще серед літа. І нема ніде нікого. Квартира пуста. Та така. Квартира пуста. Як їх можна знайти і де їх можна взяти? У мене долгів немає, у мене проплачено все. За газ заплачено, транспортівка заплачена до кінця року. Якби вони прийшли в мою квартиру, погрілися і борщу поїли, то так вони б узнали. Скотське відношення до людей, та й все. Ну, скотське. Доброго дня. До мене звернулися мешканці вулиці Олександрівській, 149 будинок, з приводу того, що в їхньому під'їзді відключили без попередження газ у квартирах. Приводом для відключення стало, як по всьому місту, ми замічаємо об'явки на під'їздах, що вихід є з газу з їхніх труб і требується осмотр і ремонту. Всі звертають на те, що мешканців немає вдома, ми огляд мереж не можемо провести і, звісно, під таким принципом не підключають людям газ. Люди сидять в квартирах, діти малі, є захворівші люди і, звісно ж, справа не рухається з міста, так і все воно вже, наприклад, на вулиці Олександрівській, воно вже тиждень, практично люди сидять без газу. Ми поспілкувалися із другими мешканцями під'їздів других будинків нашого міста. Так, та ж сама ситуація, ніхто нічого не пояснює. Трубку диспетчер трубку в Горгазі не бере, тільки чує суть проблеми і суть звернення, зразу ложить трубку або каже, ми вам перезвонимо, і надалі ніякої реакції немає. Ну, люди звернулися. Ми зараз з депутатами будемо збиратися на засідання і будемо це все діло
обговорювати і знаходити, як сказати, правильно речей впливу, щоб цю ситуацію виправити і в холодний опалювальний період, щоб таких вже не случалося. Значить, по Олександрівській 149А питання на сьогодні вирішено. Газ люди мають. Ватутіна. Тобто змогли потрапити в помешкання тих людей, яких не було? Конкретно по Олександрівській 149 та по Ватутіна 37 нам дуже допомогла міська рада в потраплянні в ці квартири. Ну, когось знайшли, а якісь квартири були вже занедбані, там вона чи перейшла в комунальну власність, ну, там ніхто не жив, тривалий проміжок часу, а нащадків у особи, що там проживала, коли була жива, то немало, і міська рада знайшла способи, як надати доступ газовій службі до системи газопостачання з метою перевірки на витоки. Є випадки, коли у квартирах, крім того, що вони користуються газовою комфоркою, у них квартира на індивідуальному опаленні. Так. Як в таких випадках? Ну, чи не порушують права людей тим чином, що вони залишаються в холодній квартирі? Ну, по-перше, скажу так, що левова доля, відсотків, напевно, 95 квартир, що мають автономне опалення, мають індивідуальні газові вводи до квартир. Це і по Монастирській 50, і по інших, по Гвардійській 4. Це дійсно так. Деякі не обладнані. Це ті будинки, які майже всі квартири в них мають індивідуальне опалення. Ми розуміємо, що холодно, але виконання правил безпеки систем газопостачання це є обов'язковим, неухильним. Так а що, немає якихось знаків, що це лубний газ, чи що це за фірма? У вас знак є? А? У вас знак є? Ну, у мене посвідчення є. Ну так покажіть, будь ласка. А ви хто такий? Телестудія Лубни. Хто? Телестудія Лубни. Так у вас немає посвідчень, виходить. У нас є хто? Так покажіть їх, будь ласка. Якщо я не ходжу показати. Ну, ви посадова особа, все. Моє посвідчення. Я не хочу показувати. Ви можете мене заставити? Ви можете не показувати? Ну тоді це ж на буде все на телебаченні показано. Це на карма вказується. Як на це ваше керівництво подивиться? Ну, інша справа. Давайте не знімати, що це за зйомка. Я не хочу, щоб ви мене знімали. Я запрещаю вас. Ви не можете мені заборонити. Як до вас можна звертатися? Ви побачили, да, що є посвідчення? Як звертатися? Я слабо бачу. Я не хочу, щоб ви його знімали. Ви слабо бачите? Мені шкода, що ви слабо бачите. Як до вас Олександр Анатолійович. Анатолійович, у нас немає часу, ми зараз на роботі. Розкажіть, будь ласка, що ви робите? Я не хочу я вам нічого розказувати. Чому? Я маю право не розказувати. Ні, не маєте. Ви зараз на роботі, я не у вас вдома. Ну, розумієте, якби я прийшов до вас додому і почав би щось би вам качати, якісь права, то, звичайно, ви б сказали, я забороняю вам. Ви нам заважаєте працювати. Я вам не заважаю працювати. Ну, будь ласка, можете пояснити, що тут відбувається? Ну, ми не хочемо з вами спілкуватися. При проверці крану виявив виток газу. Виток газу сильний. Я можу вам зараз показати. Давайте. Знімемо. Оце прибор, бачите, на ноль стоїть. Це газоаналізатор? Це газоаналізатор. При проверці крана газоаналізатор зашкалює. 0,2. Зараз його зашкал прибору, перегрузка, ну сильний виток газу, перегрузка прибору. Ага. Ми обязані оцей кран розібрати, перемазати. Ну, щоб включити газ, ми повинні забезпечити, згідно правил безпеки системи газопостачання, присутність кожного жильця. Ну, логічно розсуждайте, якщо зараз у чоловіка включена плита, і він ушов в магазин, і ми зараз закрили газ для смазки крану, потім ми його відкриваємо. І газ продовжує йти. Чоловік приходить з магазину, включає світ, зрив.
То бишь мы должны после того, как мы устраним утечку газа, обеспечить присутность всех жильцов. А, например, якщо випадок, що людина, яка, може, рік уже не живе, і ну, немає з нею зв'язку, це тут, каже чоловік. Тут через управдому треба знайти або ключі, або як-то доступ отримати цю квартиру. Угу. Ну такі правила. Ну тут скандал, не скандал, ну це робота, розумієте? Це наша робота. Добре. Тут ще кран стоїть так, що його невозможно витащити, розумієте? Оце опирається у стіну, вони його змонтували неправильно. От зараз ми граємося вже цілий час. По Тютюника 10 та по проспекту Володимирському 100 наразі питання вирішуються. Як тільки всі вимоги законодавства буде виконано, ми одразу якнайшвидше пустимо газ. Конкретно по Григора Тютюника 10 ви були. То там проводилась бесіда зі мешканцями цього будинку. Їм неодноразово повідомляли, що у вас виток газу, виток газу, виток газу. І, ну, напевно, раз 10 різним службам і поліції в тому числі було повідомлено, що тут виток газу. Службові посвідчення також були пред'явлені. Не виключаємо такого факту. По кожному конкретному прикладу будемо розбиратись. Всі наші працівники оснащені приладдям, оснащені спецодягом, мають службові посвідчення та бейджики. Якщо вони його не використали, то ми розберемося з цим. Останнім часом у Лубнах було багато звернень мешканців через те, що відмикали газопостачання, а у працівників Горгазу були проблеми через те, щоб вімкнути газопостачання, не могли потрапити в управління. Так, були такі проблеми. Да. Ми вирішували ці проблеми з Лубнигазом. Стосовно багатоповерхових квартир, це перш за все такі будинки по вулиці Київській, були питання по Олександрівській та Григорія Тютюнника. Ми це питання вирішили разом з Лубнигазом, з мешканцями цих будинків. Безпосередньо включаючись в роботу і займаючись цим питанням безпосередньо. Хоча функції повноваження щодо Лубнигазу міська рада ніяких не має. І впливу, на жаль, на це підприємство ми не маємо. Тому я думаю, що з часом ми знайдемо порозуміння з цим підприємством тим чи іншим шляхом. І будемо вирішувати ці питання більш впорядковано і зрозуміло для мешканців і для всіх інших організацій. Оце тут ми живемо. Прийшли з Горгазу і під предлогом того, що ми перевіримо на утечку газу прилади. Я їх впустив в хату, вони перевірили прилади в хаті, запікав прибор на щотчику, запікав прибор на газовій плиті і запікав прибор на вводі. Угу. Але газом ніде не воняло. Вони перевірили, сказали, що ми вам відключаємо газ. Я ж не можу ставити газ, тому що тут 5 квартир, типа, ну, може зарватися що угодно. І виписали акт. Ось оцей акт. І тут нічого не написано за утечку газу, тут написано за борги. Угу. У мене дійсно був борг 3,5 тисячі гривень. І газ був відключений за борги. Я пішов в Горгаз, і вони сказали, що весь борг не буде погашений, то ми вам газ не включимо. Тобто я заплатив ось 2,5 тисячі гривень, ось тут все є. Ось 450 гривень за доставку газу і 2 тисячі гривень я вніс за газ. Угу. Заборгованість в мене залишилась 1,5 тисячі. Ось вона, можна її тиснути. Але ну, більше грошей у мене немає. Треба почати з того, що я інвалід 3-ї групи ДЦП. На важких роботах я працювати не можу. Живу за счет пенсії. Пенсія має 3,800. От. Все, що є, в мене є старенька машина, можна її показати. І навіть цій старенькій машині я підтаксовую. А це все, що я, те, з чого я живу. Ура!
повні були індивідуальні. І йшов газ в грубу, в этот, плиту, ось туди йдуть горілки, ось горілка, тут воно включалося, ось виключено, включено. Вони прийшли перевірити счетчик, ось цей счетчик, який був змінений в вересні місяці, акт. Угу. Коли я прийшов платити борг, мені сказали, що якщо ви хочете, щоб вам включили опалення, вам потрібно виплатити весь борг, який складає 3,5 тисячі плюс за доставку газу. І за 5200 мені треба поставити електронний лічильник. І зараз, оце вже скільки днів ви живете без тепла? Без тепла, сьогодні тиждень. І навіть доводиться проситися у знайомих ночувати. Так, і живу два дні в одного друга жив, два дні в другого друга жив. Живу по своїх друзях. На жаль, остаткування газове, що вже старше за 35 років за нас з вами, воно має таку проблему, як поломка. Просто зношення. І зноситься воно там, де воно найбільш вразливе. Це на вулиці. А газові крани у нас, що йдуть на стояках, знаходяться на вулиці. І саме тому приходиться їх ремонтувати. І для цього необхідно припиняти газопостачання на цілий стояк. Тобто відремонтувати газовий кран, що знаходиться на вулиці, без припинення газопостачання на стояку практично неможливо. Виконання правил безпеки є обов'язковим. Ви ж розумієте, якщо в квартирі ніхто не проживає, і там людина віднеслась, скажімо так, халатно до виконання своїх обов'язків і не закрила опуски перед лічильником, наприклад, то прокладки, чи на газовому обладнанні, чи на лічильнику, вони зносяться, вони висихають, починають пропускати газ. Концентрація більше 2% призводить до вибуху, розумієте? І саме тому в кодексі є чітке правило, що контролер має прийти до споживача не рідше, як один раз за півроку. Це все виходить з питань безпеки. Сьогодні вже в вашому домі тепло. Да, сьогодні, да. Розкажіть, як це случилося після цієї нашої зустрічі? Я звернувся в Горгаз, і Єгор Ігорович Курідін, заступник начальника Горгаза, вирішив питання з підключенням газу в моїй квартирі. Пояснив, що дуже багато сотрудників в Горгазі, як настільки я розумію, сказав, 400 чоловік, каже, за всіма не вслідиш. Оце таке. За електронний лічильник сказав, що він буде ставитися, за рахунок Горгазу. Оце таке. Дуже вдячний заступнику начальника, що він ці питання вирішив. От, ми в хаті тепло, все хорошо. Станом на сьогодні, 4 грудня, відновлено газопостачання, яке не було 10 днів, коли відключили з 24 листопада. За допомогою журналіста Назарця Олександра, Анатолія Куценка, заступника депутата обласного Сірика, колишніх, уже вдалося відновити газопостачання. Їздили на прийом до заступника начальника газового господарства, який коректно, офіційно, делікатно наказав службам негайно відновити газопостачання. Коли ми приїхали додому, то через 5 хвилин під під'їздом машина вже стояла, які зайшли в квартиру п'яту, де хазяїн п'ятої квартири, Денисенко Олександр, дав мені ключі, і я відкрила квартиру. Вони відключили лічильник, запломбували. Там виявили неполадки із витяжками, склали акта, і потім піднялися в мою квартиру. У моїй квартирі
зробили техобслуговування, там в лічильнику кран слабий був. Ну, коротше, газопостачання відновлено. Подзвонили з газового господарства сьогодні утром. Чи відновлено, чи ви задоволені? Ну, що мені говорити? Відновлено мені, а в скількох людей повідключали і незаконно, і законно. І з другої сторони, і ми, споживачі, винуваті, відносимося до цього другий раз байдуже. Але ж багато в Україні випадків, коли будинки зриваються через те, що газ постачається і є неполадки, відхилення у нормах.